Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин п'ятниці, 21 вересня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні в випуску ви почуєте. Із продуктовим вантажем в зону операції об'єднаних сил вирушили волонтери громадської організації «Українок Яворина». Напередодні Дня партизанської слави у Хмельницькому вшанували учасників підпільного руху. 8 спортсменів Хмельницького обласного товариства «Динамо» беруть участь у чемпіонаті України з гирьового спорту. Волонтери обласного підрозділу громадської організації «Українок Яворина» сьогодні вирушили у зону операції об'єднаних сил. Військовим повезли одяг та харчі. Світлана Поробок бачила, як волонтери збираються в дорогу. У цих ящиках та пакунках – яблука, городина, сало, чай та кава, печиво, одяг і маскувальні сітки. Заступниця голови обласного підрозділу громадської організації «Українок Яворина» Любов Лазуткіна показує акумулятор. Його, каже, чекають у військовому шпиталі на Донеччині. Тут не весь вантаж, розповідає жінка. Благодійники з Красилова хочуть пригостити бійців свіжим хлібом, а старокостянтинівські – варениками і пиріжками. Систематично нам допомагають наші мешканці міста Хмельницького, як міста Хмельницького, так і Хмельницької області. Допомагають пенсіонери, школи, дитячі садки, небайдужі люди, які вболівають за нашу землю, за нашу неньку Україну. Допомогу бійцям на сході можна відправити і поштою. Але волонтерки Хмельницького обласного підрозділу громадського об'єднання «Українок Яворина» кажуть, бійцям на сході не стільки бракує продуктів, скільки спілкування. Коли хлопчина 19 років обіймає мене і каже, ви пахнете мамою, ви приїжджайте, привозьте варенички, привозьте пиріжки. Можете і не привозити нічого, але приїжджайте. Котру годину дружимо в дорозі, вже кілометри нам відмірюють життя, але сидіти вдома ми не в змозі. У полум'ї війни наша земля, і ми потрібні справжнім патріотам, які боронять рідну землю від орди, кладуть життя за волю і свободу, щоб в спокої та мирі жили ми. Хмельницький бард Ігор Білий їздить на схід з 2014 року з концертами. Тут не в музиці справа, тут би хто би не приїхав, але до них туди. А ще як на передову, куди ніхто не доїжджає, то вони відчувають підтримку свого народу, що вони там не даремно стоять. Хмельницький письменник і журналіст Олександр Шелепило не вперше передає бійцям свої книги. Цього разу це детектив «Шакал». Це книжка про боротьбу українських патріотів з шпигунами Москви на терені України. Я передаю 120 примірників цього разу. Сподіваюся, що читатимуть, тому що я перед цим десь трохи поговорив з людьми, які побували на фронті, в тому числі з нашими в наших військових частинах. І вони всі в один голос заявляють, що люди читають, просять, дайте нам щось почитати. Волонтери на сході кожного разу заїжджають в школи-інтернати для дітей-сиріт на Донеччині. Цього разу планують відвідати два сиротинці – Новожиланівський і Парасковський, каже Тетяна Старук, волонтерка Хмельницького обласного підрозділу громадської організації «Українок Яворина». Ми зібрали для них одяг, канцтовари, іграшки. Дуже дітки взагалі потребують цього, так як і матеріальної допомоги, так і духовної. Такі вантажі на схід волонтери організації «Яворина» відправляють щоквартально. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Учасників підпільного руху вшанували сьогодні у Хмельницькому. Напередодні Дня партизанської слави відбулося покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату на військовому кладовищі. Цей день в Україні відзначають щорічно 22 вересня з 2001 року. За словами голови Хмельницької обласної ради ветеранів Володимира Купратого, у часи Другої світової війни на території області діяли 20 тисяч партизанів. Ми, відзначаючи всіх, хто приймав участь в боротьбі з німецьким фашизмом на території нашої області, в першу чергу думаємо про те, що це люди були з високим патріотичним відношенням до того, як захищати свою територію,
від іноземних загарбників. Добре було розвинуте підпілля в місті Хмельницькому, але, на жаль, залишилось живих із тих підпільників тільки один – Нетяга Юхим Кирилович. Йому буде виповнюватись скоро 90 років. Далі у підсумковому випуску новин ми розповімо про таке. Новий мурал з'явиться на стіні житлового будинку в середмісті Хмельницького. Рятувальники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій навчали працівників Укрпошти, що робити у разі виникнення пожежі. 8 спортсменів Хмельницького обласного товариства «Динамо» беруть участь у чемпіонаті України з гирьового спорту. Новий мурал з'явиться на стіні будинку, що на вулиці Подільській, 9/1 у центрі Хмельницького. Наразі його малюють подружжя художників Марта і Юрій Підчуки з Івано-Франківська. Завершити роботу майстри стріт-арту планують до Дня міста. Що буде зображено на новому муралі, розповімо далі. Ось тут на фасаді будинку на вулиці Подільській 9/1 у Хмельницькому з'явиться новий мурал. Площа муралу 13x29 квадратних метрів. Для подружжя художників з Івано-Франківська Марти і Юрія Підчуків – це вже 30-й мурал у житті і 8-й жіночої серії. Перед початком роботи шукають натхнення в історії. Кожен регіон мав свої специфічні узори, специфічні крій одягу. Тому наша місія якраз полягає в тому просвітницькому, щоб малювати не типову жінку, до якої всі привикли, там віночку з якимись лентами, з короваєм, яка просто посміхається, а ми якраз шукаємо такі образи, які можуть бути більш глибші, щоб показувати, що жінка українська, яка була 200 років тому буквально ходила отак от, то навіть ще тоді вона могла виглядати красивою, стильною. Юрій має технічну освіту. Його завдання не лише малювати, а й розрахувати обсяг робіт і кількість фарби. Марта за професією – живописець. Мої дослідження почалися десь років 3 назад. Я усвідомила, наскільки я, яка живу у Прикарпатті, наприклад, не знаю головних уборів в Прикарпатті. І мене це дуже засмутило. Я почала шукати різноманітні, спочатку головні убори почалися з моєї області. Потім воно почало розширюватися по українських головних уборах. Потім я почала шукати сорочки і традиційний наш одяг. І я тоді зрозуміла, наскільки наш стрій багатий, наскільки в нас різноманітних кептарів, кожухів, сорочок, орнаментів, а ми, на жаль, про це не знаємо. Ми знаємо тільки про стандартний типовий образ. І тому дуже би хотілося, щоб українці, проходячи повз, знали і могли відрізняти, о, це наш регіон. Художники працюють на висоті 9-го поверху. Спочатку було дуже страшно, я, якщо чесно, на 4-х лазила. Там, ми працювали здебільшого на арештуванні, але з кожним муралом все простіше. Поки ми там, то нормально. Коли вже сходиш на землю, то відчуваєш, що це земля, щось занадто рівно стоїть. Коли підйомник опускається, до живописців підходить житель цього будинку Анатолій Коваль. Перед тим була розмова, що буде намальована весела українка в віночку з квітами. Тобто буде якийсь такий веселий піднятий малюнок. А це не зрозуміло поки що. Два обличчя, за задумом живописців, це жінка вдень і вночі. Ми зараз не хочемо розкривати всю таємницю, яка буде показана на цьому муралі. Потім, коли після завершення буде зрозуміло, на що вона дивиться, тут буде ще додана українська символіка, і потім в фіналі буде зрозуміло. Вона тут не є, вона не усміхається на даному ескізі, але вона тут не зажурена, не сумна, вона швидше задумана, горда українська жінка. Це перший концептуальний мурал у Хмельницькому, каже голова громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Замовцями робить міська рада, вони утеплюють будинки і малюють на них мурал. Малював постійно один художник місцевий, я їм запропонував трошки дати сенсу до цього, більш творче підійти і давати стіни різним художникам. Я запропонував цих людей, вони показали ескізи підійшли. Це, напевно, перший малюнок у Хмельницькому, який дійсно концептуальний і має сенс. Проєкт Хмельницької міської ради «Мальоване місто» стартував у березні минулого року. За цей час в Хмельницькому намалювали 5 муралів. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Рятувальники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій навчали працівників Укрпошти, що робити у разі виникнення пожежі. За легендою навчань, загоряння виникло в одному із приміщень Хмельницького головпоштамту. Звідти було евакуйовано людей, увімкнено пожежну сигналізацію та систему оповіщення.
Медики швидкою продемонстрували працівникам поштампту, як надавати долікарську допомогу травмованим та пораненим. А піротехніки розповіли, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. На цьому відео ви бачите, як відбувалися навчання. Було проведено заняття групою піротехнічних робіт з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Показана матеріальна база, яка є у нас, показані макети вибухонебезпечних предметів, прилади, якими ми користуємося у своїй діяльності. Також розповіли працівникам, як поводити себе при виявленні небезпечних предметів в посилках, бандеролях. Як повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, в цьому році жодної пожежі на поштових відділеннях області не зафіксовано. В одному відділенні зв'язку сталося коротке замикання електромережі, яке не призвело до загоряння. Індійські танці та кіно покажуть у Хмельницькому цієї неділі в рамках Днів Індії. Такий захід в обласному центрі відбуватиметься вперше. Про це нам повідомила головний спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Танцюватимуть індійські танці на майданчику біля кінотеатру Шевченка, а кінопоказ «Стрічки» відбудеться у самому кінотеатрі. Завітає до Хмельницького і посол Індії в Україні Манодж Кумар Бхарді. В обласному центрі він презентує власну книгу. Презентація книги проходитиме в книгарні «Є», початок о 12-й годині. Також до індійської культури можна буде доторкнутися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, де о 15-й годині будуть презентувати індійські танці. Це колектив, який ми запрошували з міста Тернополя, вони професійно займаються тими танцями. А о 15:30 відбудеться показ індійського кіно «Загадка». Запрошуємо всіх хмельничан та гостей міста відвідати наші заходи. Вхід до кінотеатру вільний. 8 спортсменів Хмельницького обласного товариства «Динамо» розпочали змагатися на чемпіонаті України з гирьового спорту в Харкові. Сьогодні на помости вийшли чоловіки і жінки, в наступні дні – ветерани спорту. У складі нашої команди їх двоє – Василь Антонюк з Чемеровецького району та Володимир Копичинський з Дунаєвецького. Цей 69-річний гирьовик два дні тому повернувся з чемпіонату світу, але перед виїздом на національні змагання встиг провести тренування для своїх гуртківців в селі Слобідка-Рахнівська. Світлана Поробок продовжує. Перед чемпіонатом України Володимир Копичинський проводить полегшене тренування. Піднімає гирю вагою 8 кілограмів. Хоча зазвичай виконує вправи з гирю 12 чи 16 кілограмів. У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато, і тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я. Його вікова категорія – 65-69 років, вагова – до 90 кілограмів. На чемпіонаті світу і Європи в Білорусі Володимир Копичинський був єдиним представником Хмельницької області. За 2 хвилини спортсмен у вправі ривок 68 разів підняв гирю і став переможцем. Від Міжнародної конфедерації майстрів гирьового спорту він отримав нагороду «Кращий спортсмен серед ветеранів». Володимир Копичинський щороку бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Кожен рік їжджу на змагання, 5-6 змагань в мене в році буває. От це вже, мабуть, 6-й раз зараз на Харків. Я там думаю також здобути золоту медаль. Гирьовий спорт та важка атлетика, каже 69-річний спортсмен, допомагають йому добре почуватися, підтримувати фізичну форму та любити життя. Переночував ніченьку, встав, перехрестився, спасибо Господеньку, що живий, здоровий, нормально пішов, облився холодненькою водичкою, посмикав гірочки утром раненько, пішов, пройшовся рано і ввечері, і бачу, тиск хороший, 120 на 80, і дуже добре, трезвий спосіб життя. Своїх вихованців, школярів секції важкої атлетики в Слобідці-Рахнівській тренер навчає бути сильними, бо, каже, і сам почав займатися спортом, аби старші хлопчаки почали його поважати. Обично меншого всі штуркають, всі товчуть і б'ють. А мені надоїло це, набридло це все. І я вирішив зайнятися фізичною культурою та спортом. В армії, коли йшов, то я правою рукою жав 32-шечку цю 30 раз, а лівою 20. Оце був захисник вітчизни. Школярі на тренера-спортсмена рівняються і записуються в секцію важкої атлетики.
Є декілька секцій, це танці різні, театр рухів, та найбільше мені подобається ця секція. Різні діти теж хочуть ходити на цей гурток і стільки саме медалів мати. Мені подобається спорт, я сюди прийшла. Нагадаю, змагання чемпіонату України в Харкові Володимир Копичинський та решта спортсменів-ветеранів розпочнуть за графіком змагань завтра. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше новин дивіться на нашому каналі YouTube, у мережі Facebook та на нашому сайті. До зустрічі в ефірі.